Доброго вечора. З вами новини на відкритому. Я Марко Ручка. Вітаю і про головні інформаційні підсумки. Вівторка, 27 серпня. Дивіться просто зараз. Пожежі, смертельні випадки на водоймищах, пограбування та ДТП. Підсумки тижня від правоохоронців. Шкільний портфелик для малозабезпечених дітей. Перші 100 днів президентства Зеленського. Думки дніпрян. Як пройшов концерт Океану Ельзи до Дня Незалежності України у Дніпрі. І про це все більш детально. Пожежі, смертельні випадки на водоймищах, пограбування та ДТП. Правоохоронці та рятувальники підбили підсумки минулого тижня. Тож більш детально про те, як минули свята на Дніпропетровщині та наслідки далі у сюжеті. Під час відзначення Дня державного прапора та Дня Незалежності України всі правоохоронні органи працювали в посиленому режимі. Про події минулого тижня та вихідних відзвітувалися співробітники патрульної поліції та Нацполіції Дніпропетровської області. Зазначили, що кількість випадків правопорушень значно збільшилась. Проте завдяки об'єднанню сил більшість зловмисників затримували на гарячому. Збільшилась кількість скоєних вбивств з 3 до 4, умисних тяжких тілесних ушкоджень з 6 до 8, грабежів з 32 до 33, розбійних нападів з 3 до 4, дорожньо-транспортних пригод, що спричинили смерть потерпілого з 4 до 6 та хуліганств з 8 до 9. Спека минулими вихідними підкинула рятувальникам Дніпропетровщини роботи. Доводилося часто боротися з пожежами на відкритих місцевостях. Більше 6 годин пожежні рятували лісовий масив у Петриківському районі. Там горіла лісова підстилка. Схожа ситуація сталася у Царичанці. Завдяки швидкому реагуванню там вдалося приборкати вогонь менше ніж за годину. Зі вчорашнього дня вогняна стихія панує у місті Марганець. Все почалося з горіння сухої трави. Та через сильний вітер вогонь перекинувся на місцеве звалище. Близько 16 години дня там пожежа розпочалася через екосистеми. Хтось кинув недопалок або намагався випалити ці екосистеми. І пожежа перекинулась на непрацюючий полігон побутових відходів. І наразі площа горіння складає 1800 квадратних метрів. Пожежу було локалізовано о 19:30 26.08. І наразі там ще працюють вогнеборці, 22 чоловіка і 6 одиниць техніки. Така затяжна пожежа через необережність поводження з вогнем в екосистемах. Загалом за тиждень ліквідували більше 300 пожеж, більшість з яких в екосистемах. Під час вогняної стихії загинуло 2 людини, ще 2 особи постраждали. Тож рятувальники звертаються до населення з проханням бути пильними під час відпочинку. Юлія Черкаська, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Без обов'язкових щеплень до навчальних закладів можуть не пустити. Таке рішення ухвалили у Міністерстві освіти та науки ще на початку серпня. Аргументують це безпекою усіх дітей у навчальних закладах. Мовляв, це єдиний спосіб захистити малечу від багатьох небезпечних хвороб. Лікарі зазначають, ніяких специфічних щеплень дітям робити не потрібно. Все за спеціальним профілактичним календарем. Так, для відвідування навчальних закладів дітям необхідна вакцинація від 10 основних захворювань. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк і хіп-інфекція. Також наголошують, примусово перевести дитину на іншу форму навчання не можуть. Та мають запропонувати альтернативний спосіб – здобуття освіти. Тож пускати чи не пускати без щеплень до школи чи садочка вирішуватиме адміністрація закладу. На теперішній час прийнято рішення як Міністерством охорони здоров'я, так і Міністерством освіти про те, що відповідно до законодавства дочинного діти перед вступом до навчального закладу або до дитячого садочку вони повинні мати щеплення відповідно до віку та календаря щеплень. Протипокази сьогодні визначені також в діючим наказі Міністерства охорони здоров'я. Вони дуже обмежені. Може бути тимчасові протипокази, тоді вирішується комісійно, чи може дитина відвідувати, або на цей період вона може також здобувати освіту іншим шляхом.
Святковий настрій та щасливі місцеві жителі. У селі Ваколове відбулося урочисте відкриття нової амбулаторії. Відтепер місцеві матимуть доступ до професійної медицини у своєму населеному пункті. Даний центр первинної допомоги відповідає усім стандартам, оснащений необхідною технікою та медичним приладдям. Детальніше у наступному сюжеті. Здоров'я понад усе. У селі Ваколове відкрили нову амбулаторію. Будівлю звели за 8 місяців, обладнали сучасною технікою та забезпечили всім необхідним. Не минуло і 5 хвилин після офіційного відкриття амбулаторії, як місцеві жителі вирішили перевірити стан свого здоров'я. Євдокія Олексіївна безмежно рада, що тепер у їхньому селі створені умови для надання первинної допомоги. Дуже мені понравилося, дуже хорошо. У нас же ж людей же ж багато все ж таки. А навколо скільки отих сіл, да, у яких немає ж нічого. Нічого. Ми будували і нарешті добудували. Ми дуже раді. Чому дуже раді? Тому що це буде на нашій території. Нам не потрібно буде їздити за 40 кілометрів від селя. Щоб люди до нас ходили не по хворобі, а лише з профілактичною ціллю. Юрій Козак, депутат обласної ради від Софіївського району, наголосив, ця амбулаторія була вкрай необхідною для місцевих жителів, бо інша лікарня знаходиться дуже далеко і не ремонтувалась вже понад 10 років. Стверджує, нова амбулаторія збудована з нуля, відповідає усім стандартам та оснащена необхідним обладнанням. Жителі дуже давно чекали такого праздника, такого построенного объекта, потому что для сельской местности это очень необходимый объект. Мы видим результат. Я не знаю, что может быть лучше. Я только хотел бы, чтобы такое было в каждом районе, в каждой объединенной территориальной громаде нашей области. Голова Вакулівської громади Артур Шевцов говорить, на відкриття амбулаторії чекали всім селом. Додає, цей медзаклад дуже важливий для тутешнього населення. Амбулаторія на одного-двох лікарів. У нас є лікар, зараз ми проходимо ліцензування і будемо запрошувати ще одного лікаря на нашу амбулаторію. Я думаю, що мешканці оцінять такі потуги, тому що за 28 років це перше будівництво. Так як ми перша громада, ми повинні щось робити перше. Після урочистого відкриття нового медзакладу в селі відлунав святковий концерт, присвячений Дню Незалежності. А місцева влада вже планує нові проекти з ремонту доріг та проведення швидкісного інтернету. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Шкільний портфелик – так називається благодійна акція для багатодітних сімей та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Основна її мета – допомогти малозабезпеченим дітям підготуватися до нового навчального року. Детальніше про ініціативу та відгук громадян Катерина Нічек розкаже. Зошити, ручки, олівці та лінійки. А ще кольоровий папір, фарби та пластилін. Такий шкільний набір сьогодні отримали 68 малих дніпрян. Переважно це діти з малозабезпечених чи багатодітних родин, а також ті, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Все це в рамках благодійної акції «Шкільний портфелик» фонду «Карітас Донецьк». Марійка – одна з тих, хто отримав подарунок. Радіє, бо має вже не лише рюкзак, а й одразу все шкільне приладдя. Каже, найбільше вподобала портфель, бо він її улюблений. А тут много карманов, и еще потому что цвет, прям как нам в школе, нужно одевать синюю форму, и синий рюкзак подходит под школьный цвет. Да, мне нравится. Еще яркие цвета, вот есть персиковые, розовые. Эх, люблю. Даже сегодня оделась синий. На дітей сьогодні чекали не тільки подарунки, а й святкова програма. Школярів розважали на трьох різних локаціях. Так, на одному майданчику діти бавилися з різнокольоровими кульками. На іншій локації в той самий час лунала гучна музика. Там діти могли вигадати власний танець та виконати його. А на третьому майданчику на малечу чекали веселі командні ігри. Подарункам радіють не тільки дітки, а й батьки. Катерина сьогодні привела сюди сина. Розповідає, про фонд вони дізналися декілька років тому випадково. І з того часу з ним не розлучалися. Відвідували різноманітні заняття та гуртки. А от до такої благодійної акції долучаються лише другий рік поспіль. Акцію жінка вважає корисною, адже зібрати дитину до школи – витратна справа.
Сегодня будут вручать портфелики, как ребенок идет в школу, и это все пригодится. Спасибо большое фонду. Організатори зазначають, ця акція щорічна та всеукраїнська. У Дніпрі ж вона проходить декілька років поспіль. А до збору шкільного приладдя долучають не тільки офіційних партнерів фонду, а й усіх охочих. Це для того, аби кожна дитина мала все необхідне, йдучи до школи. Ми допомагаємо малозабезпеченим дітям зібрати в школу те, яке потрібне приладдя для дітей, щоб вони з радістю великою зустріли новий навчальний рік. Акція триватиме до середини вересня. Допомогти малозабезпеченим діткам може кожен бажаючий. Організатори зазначають, школярам потрібні канцтовари, устаткування та шкільне приладдя. Все це можна привезти до штабу фонду на вулиці Кабардинській, 5. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вчителі повинні мати сертифікат на право рятувати учнів до приїзду карети медичної допомоги. Це одне із нововведень у межах медичної реформи. Тепер лікар або медична сестра у школі можуть бути лише у тому разі, якщо школа отримала ліцензування медичного кабінету. Навчальний заклад вирішує це самостійно. Саме у лікаря в медичному кабінеті повинні знаходитися аптечка та усі засоби для надання первинної допомоги. Також у цьому кабінеті мають здійснюватися всі медичні профілактичні роботи. У разі, якщо школа ще не отримала ліцензію, то все медичне забезпечення лягає на плечі поліклініки, до якої територіально належить ця школа. За новою медичною реформою, кожен вчитель повинен вміти надавати першу медичну допомогу до приїзду швидкої або до приходу лікаря. Тому всі вчителі шкіл мають пройти курси з надання первинної медичної допомоги та отримати сертифікат. Адже за українським законодавством несертифікована людина не має права надавати першу кваліфіковану медичну допомогу, навіть якщо вона вміє це робити. Перекисью водорода, которая не дает каких-то побочных реакций, может обработать любой человек, если это необходимо, то, по крайней мере, оказать какую-то более квалифицированную помощь. Но если ребенок вдруг получил такой ушиб, перелом, и вот до прихода врача, что нужно с ним делать, какую первую такую помощь, там, как его уложить хотя бы, врач должен знать и иметь для этого сертификат. Урок физкультуры чаще всего это кабинет. Нет, и химии, биологии, вот насколько я помню, может быть, еще это кабинет физики, но химия это точно. И вот в этих классах рекомендуется иметь небольшую аптечку для оказания первой медицинской помощи при травмах или каких-то ранениях. Перші 100 днів президентства Зеленського – 180 обіцянок та 302 укази. За цей час чинний президент Володимир Зеленський встиг розпустити Верховну Раду під час інавгурації, перейменував адміністрацію в Офіс президента та здійснив 20 робочих поїздок по Україні. У нього було 77 контактів з представниками інших країн та міжнародних організацій, найбільше з Німеччиною, США та Єврокомісією. Протягом створеного періоду Зеленський підписав 302 накази та видав 217 приписів. Журналісти «Відкритого» опитали дніпрян, що вони думають про діяльність президента. Діяльність поки хороша, поки. А там посмотримо. Не повинні розходитися його слова з ділами. Поки тяжело сказати. Йому не так легко, як хотілося б. Это не то, что выступать в 95-м квартале. Что сказать, за 5 лет Порошенко мы только имеем войну, и вот эта вот постоянная тема – война, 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 война. А сейчас 100 дней, ну хотя бы позитивчик какой-то, это больше радует на самом деле. Как там это все внутри у них происходит, там деньги делятся, воруются, не воруются, непонятно. Посмотрим еще, все-таки есть впереди у него время. Ну лучше, чем было, так скажем. Но мне кажется, будет все очень-очень медленно, но двигаться к лучшему. ВВП растет, вроде как законы более-менее начали соблюдать, всяких людей нехороших, скажем так, закрывать. Так что все будет хорошо, я думаю.
Карнавал у Дніпрі. Вже втретє дніпряни та гості міста стануть учасниками та глядачами костюмованого шоу на День міста, який цьогоріч святкуватимемо 14 вересня. Долучитись до карнавальної ходи можна попередньо, зареєструвавшись на сайті Карнавал.DP.UA, переможцями яких обиратиме журі та глядачі через онлайн-голосування. Організатори обіцяють грошові винагороди по 50 тисяч за найкращу пересувну платформу та колону, а також 10 тисяч гривень за найяскравіший костюм. У 2018-му представники Книги рекордів Гіннеса зафіксували 10 232 учасника. На сьогодні ж зареєструвались вже 8 тисяч учасників, розповіли у Дніпровській міській раді. Карнавал не обмежиться лише демонстрацією костюмів. Організатори привідкрили таємницю та повідали про 5 сценічних майданчиків, на одному з яких буде рок-концерт. Для учасників також підготували сюрприз. Приз – водяна частина карнавалу, подробиці якої залишають у таємниці. І традиційно в цей день будуть відбуватися будь-які дуже цікаві феєричні заходи. І головною нашою темою вже третій рік поспіль, є карнавальна хода, а проще говорячи, карнавал, який ми назвали «I love Дніпро», і який з успіхом проходить у нас, вже я казав, вже 2 роки він проходить, і на третій рік ми також його хочемо організувати. Подвійне свято. Традиційний великий концерт Окуану Ельзи до Дня Незалежності України цього року сколихнув Дніпро. Протягом 3 годин океани запалювали стадіон очікуваними хітами. День Незалежності у Дніпрі завершився виступом легендарного українського гурту «Океан Ельзи». Тисячі людей із різних куточків країни зібралися на Дніпро-арені, щоб послухати пісні улюблених виконавців. Геннадій слідкує за творчістю океанів вже чверть століття. Відвідує майже кожен виступ. Лише у 2019-му це вже 9-й концерт, на якому чоловік відривається на повну. Згадує часи 90-х. Така неформатна на той час група «Океан Ельзи» не допускалась на телебачення. І тоді не було ж Ютуба, не було інтернету. Тоді можна тільки було шукати касети. Ну, ті, хто постарше, розуміють, про що я кажу. Шукати касети в кіосках. Касети переписувались з однієї на другу, це є в тому разі, якщо група була популярна. Більшість фанів були у вишиванках та з великими українськими прапорами й аквагримом на обличчях. Ольга прийшла на концерт разом із сестрою та її хлопцем. Очікують почути улюблені хіти та вкотре насолодитися новою піснею «Човен». Дуже полюбляємо його творчість, тому що він надихає нас на нові відкриття, він дуже гарно співає. Я сама співаю його пісні, дуже його обожнюю. А ось цей юнак приїхав із Ужгорода до нашого міста, щоб разом із своєю коханою відсвяткувати незалежність країни саме на концерті. Стільки людей, як на «Океан Ельзи», стільки українців збирається в місті, більше ні на одному фестивалі України або концерті нету. Тут прям, це дух України, везде прапор, 2 цвіта. Тисячі маленьких вогників, національні прапори, запал емоцій і фантастична атмосфера. Все це – невід'ємні символи будь-якого концерту «Океану Ельзи». Виходом на біс Святослав Вакарчук разом зі своїми шанувальниками виконав гімн України. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.